На сьогоднішній день наш центр, урологічний центр, трошки мав змогу розширитися в напрямку наступному, в напрямку нефрології. І наразі наш урологічний центр поєднує в собі не тільки хірургічну діяльність, але й нефрологічну діяльність. Ми маємо можливість проводити процедуру з гемодіалізу. На сьогодні ми маємо поки що один такий апарат. Це сама нова система, яка може дозволити нам проводити гемодіаліз як мінімум 3 рази на добу. Тобто 3 пацієнти можуть отримати на добу допомогу цим методом. Починаємо завжди з консультації, потім комісійно приймається рішення, що пацієнту потрібен гемодіаліз. І це може визначити або лікар-нефролог покази, або лікар-анестезіолог. Ну і лікуючий лікар, якщо потрібно, може нас запросити на консультацію. Гемодіаліз показаний пацієнтам із термінальною стадією хронічної хвороби нирок та з гострим пошкодженням нирок. Ну і є ще деякі специфічні стани в онкологічних пацієнтів. Це, наприклад, як множинна мієлома, там різні супутні онкологічні захворювання, які теж можуть призвести до пошкодження нирок, яка потребує процедури.